Гастритоп. Гармонія травлення. Вітаю вас, я Юлія Бенкендорф, і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на четвер, 29 червня. Спонсор показу – Гастритол. Гастритол – гармонія травлення. Ось мій секрет. Він дуже простий. Пильне одне лише серце. Найголовнішого очима не побачиш. Так писав Антуан де Сент-Екзюпері у своїй легендарній повісті «Маленький принц». Цей французький письменник був ще й авіатором, втім фантазія завела його ще далі за небесні простори у чарівний світ історій та казок, філософії та сили слова. А яку погоду напише червень саме цього дня, побачимо за мить. Дощ пуститься танцювати на всій території заходу України, тож жителям регіону варто бути готовим до грому й блискавки. Денний температурний максимум становитиме 34 градуси спеки, нічний мінімум – 17 з плюсом. На сході країни дощу не передбачається, пануватиме сонячна днина, і лише Донеччина вкриється невеликими хмарами. Температура повітря в день становитиме 32 градуси тепла, вночі – до плюс 16. У північному регіоні так само сухо. Кожна область, окрім Житомирської, потрапить під палюче сонце. Щодо температури повітря, то нічний мінімум становитиме плюс 17 градусів, денний максимум – 32 тепла. У центрі країни без опадів. На небі регіону вишукуються негусті хмари. Лише Кіровоградська та Дніпропетровська області їх до себе не пустять. Там сонячно. Вночі стовпчики термометрів нижче плюс 19 не опустяться. День піднімуться аж до 32 градусів з позначкою «плюс». У південному регіоні переважно сонячно та без дощу. Малохмарна днина втримається лише у Сімферополі та у Запорізькій області. Температура повітря в день становитиме плюс 31 градус, вночі до 19, вище нуля. У столиці абсолютно сонячно цього дня. Жодні опади киян турбувати не стануть. Щодо температури повітря, то вночі синоптики прогнозують від плюс 21 в день до 32 градусів справжньої спеки. Таким буде четвер, 29 червня. Я, прощаючись з вами, бажаю всім гарного настрою за будь-якої погоди. Нехай вам щастить! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травм».